Всім доброго дня! Ви на каналі мене, у Світлани. Гарного настрою, гарної вам недільки, сонечка вам, теплоти, всього найкращого. Нехай Господь оберігає вас. Я зараз йду на працю і разом схожу на базар, може куплю якісь вазончики. Зараз сонечко, вже буде тепло, нехай стоять, ростуть. Нехай радують. Побачу, може, редьку ще куплю, посію. Вона в мене не росте, я казала, зовсім не росте. Але, може, парнічок трошки сійно, візьму маленьку пачечку і побачу, може, якраз. І так уже більше 20 років, і так, щоб нормальна редька була, їй нема. Або не в'яжеться, або червіва, щось їй не підходить. Такі справи. Треба йти на працю, тому що розходи перевішають доходи. Треба щось десь потрошку робити. Тож така, як, знаєте, усталость. Якось так. І сонечко на дворі, але я думаю, що може все пройде, втома. Думаю, як правильніше сказати. І думаю. Ось так-то. Так що, йдемо з вами разом. А там пізніше зустрінемося. Добре? Всім я привіт вам передаю. Там мені по нашій хтось написав. Я хотіла відкрити, і ви мене подивитеся. Я не відкрила ссылку ту. Ну, там писали, що допоможе. Я не перекладала так, як змогла, так прочитала у городі, що там видно про город щось. Може, то, коли подивились моє перше відео, я загрузила вчора. І там були нарушені права. Я не знаю, чому так. Я там трохи було так, знаєте, як затягнути все в Італії помаленьку, так щось там на колінцях робив. Я хотіла його прискорити, а прискорила і хотіла, щоб якусь музику підставити. Там же це ж в Ютубі рекомендовані там для мене там всі ці звуки. Я не знаю, чому воно зразу написало, знайшли нарушення, типа захищено автором. Якось так, я не знаю, неправильно. Так написала, там би хай би якісь виділили для нас, щоб знати, щоб я взяла те відео, видалила, хоча його не можна видаляти. То потім загрузила знову інше. Сиділа, вона та конвертація дуже довго йде, треба сидіти, буває, 2 часа, блін, вже я кажу. Замість того, щоб лягти відпочивати, я сижу його, конвертірую, складаю, склеюю, що не треба вирізаю, щоб не було і довгі. І хочеться щось таке, знаєте, щоб цікавіше. Воно вийшло так, що автор права на його якось, знаєте, не знаю, що там, щось бомкало, і які там права на той звук, можна сказати, що він і не гарний той був звук, я не знаю. Якось неправильно. Ну, то я зробила, прискорила, але вже без всякого звука, без, щоб не було нічого. Без мелодії, без нічого. Та й так, може це потім, коли я вже бачу коментар написаний, і я як відкриваю, то вже не відкривається. Видно, то був написаний до того першого відео. Тому, як я відео видалила, то він не відкривається. Може так бути, я не знаю. Ну, навіть тут під відео я не можу знайти коментаря, тільки у творчої студії, там, де дзвіночок. Як я відкриваю, там тільки можу знайти, познаходити коментарі. То буває, я зразу і не відповім, то я їх не бачу, а потім як знаходяться вони чомусь так. Ну, такі справи. Так що, пішли зі мною. Буде все добре. Побачу, що там є новенького на базарі. Побачу знайомих. Машин, бачу, так багато є, дерева носять. Сьогодні погода така сонячна, але трошки вітер є. Зараз побачу. Форзиція. Форзиція? А по чому ця? Та, що, на штуки 3 одразу. По чому така рівка? 80. На 100 гривень. Ми вже пообідали.
сонячна погода, але вітер є. Спасибо. Дякуємо. Я двоє чорненьких продала. Невеста називається. Вони дуже класні носки. Я ніхто не продав. Ну, вони по 25 гривень білізь є. Я бачу. Одінь мені їх на руку, я знімаю. Одінь на руку, покажу зараз людям. Ну, я вже вроді показувала. Можна... Видно, взорчик. Тут такі вони ось. Тут проста така п'ятка, тут. Вони ж встречем йдуть. Ну, скоро не буде носков, то ми їх уже цілу зиму продаємо. Добрий день. Добрий день. Пакетика ще положила, бачиш? Віталюська, нам треба тоненькі носочки. Знаєш? Разноцвітні тоненькі носки треба нам буде якось. Ще подождемо, ще може неділю-дві, да тоді, да. Ну, зараз прийде пенсія, да. Треба буде прикупити, бо що ж, бачите, нічого нема. Дивую, є. Оце ще що тонкі є. По чуть-чуть, да й нормально. Чого? То це ж коли ми їздили останній раз, ще зимою. О Боже, до Нового року. Ого! Ми вже 5 місяців, то це що 5 місяців вже ми не купляли товар? 4 точно. Ну, коли ми ото поїхали, ми до Нового року ми поїхали, то... Давно-давно, так. Да. Це ж ми ті, щоб ми привезли маршруткою. Це ж маршруткою, да ну ти що мене устраює, ну то що по чуть-чуть мені таке на хліб платить. Ще до того, ще осінь тонкі брала. А це ще, так, да. Це ще я брала осінню, а вони як знаходка, бач? Добре, що я й тоді взяла тонкі. Ще люди писали, нічого, Світланко, якраз буде тоді, правду ви казали. Дає тепер чуть-чуть. От тонкі такі, хороші. 100% бавовна. Ти замітив, які вони? Як колишні, то так зроблені, так? Да? Ми ж цієї машини не привозили, нічого. Якою? Звісно, ні. А ця машина... Це ми маршруткою привозили. А ця машина... Уже не поїхали, не змогли їхати її, да, москвичом? Так. Щось там вже обламалось. Ти ж построїв. Це тоді ж ти... Я ще її буду їздити, у Київ буду їздити. Це машина надіжна. І в ліс, і камінь вивозила, і дрова, що хоч. Кинув мотора за 4 тисячі гривень і пограв знов. Купив, ну, такого зобрану. Треба буде якусь краску собі купити. І цього, не знаю, ванільне небо, щось незамітно. Якось в мене раніше було мілірування, і коли я брала проти жовтуватого кольору, то в мене воно ставало таке, знаєте, як колорірування. І такі ті жовтенькі пасма, ну, ставали, типу, як такі світлі, білі. Зараз чогось так немає, я не знаю чого. Чогось не бере, то я думаю, може... Не знаю, може викрасити якось так. Бо якщо я візьму блонд, то я зроблю себе оранжевою. І так, ну, я питала. І каже парикмахер, що каже, не можна, бо це вже буде типу як покраска, пігментація. Буде як жовтуватий колір. Але можна брати тоніки. Ну, я забула, колись одна дівчинка робила собі. Зробила мілірування, і був такий як жовтуватий відтінок. Вона брала якісь тоніки, чи то платіна було якось. Це дуже давно, я так запам'ятала. Вона прийшла до свого цього спеціаліста, і вона каже, ця каже, Боже, а як це ти така стала біленька-біленька, гарне волосся? Вона каже, я стала, ну, мию там волосся, і два рази на неділю беру, використовую тонік. І це, каже, я себе так повністю, каже, освітлила тим тоніком. І каже, і не, ну, не вредно, а ще як полезно, ну, класно.
Ну ж там і блеск виходить такий на цьому, коси блістять. І класно. Жіночка, дивіться, думаю, я знімаю. Ну, то я так думаю, взяти одненько тонік, але один не покаже, і там прочитати, бо є таке, знаєте, що холодний, воно буде таке, типу, як, ну, пепельний колір. Я пепельного не хочу. Що? Бджоли літають. Угу, вже бджоли, каже Віталік, літають. Я заховалась, за таке трошки, думаю, включуся, да. Таке, так що. Я ще у Данілії купила дерево, вона мені ще подарувала два. Нехай Бог здоров'я дає їй, всій її сім'ї, рідним. Дівочка є 2 годика. Ну, таке. То я ще досажу. Ось такі справи. Зараз будемо, мабуть, збиратися. Ну, сьогодні сонечко тепло, то стоїмо довше. Багато сьогодні людей ходить. Ну, так. Щоб дуже там уже добре, то ні. І не можна сказати, не треба грішити, що погано. Ну, трошки. Трошки є. Ну, погано як те, що вийдеш, змерзнеш і ніхто нічого не купить. А так, слава Господу Богу, люди купили. Дякувати Богу. І їм. Нехай буде їм добренько, носять, щоб довго носилися і ще приходили. Так що буду виключатися. Такі відео у мене виходить, бачите. Стараюся не махати телефоном. Покажу, зараз пойду. Не піду, бо там люди сидять. Було зараз, бачите, вже зараз знімають усі шапки. Ходять люди, бо потепліло. Тепленько стало, то хочеться вже, знаєте, щоб волосся виглядало таке, як гарно, гарненько. Ну, а що ж воно, треба стрижку робити, а стрижки в мене немає, просто захотіла відростити, відростила чуть, та й усе. Ну, я ж кажу, треба буде піти в магазин, чи в Єву, чи в Аврору, і попробувати купити собі якийсь пакетик тоніка. Хоча я була ванільне небо якось не так. Щось воно не допомагає. Не освітлюється волосся. Мені треба тільки тонік, щоб не перевести. Я брала ще тоніки, то я получалася така, знаєте, якась як сива. Здрасте. Ну, пепельний колір получався, отакий якийсь. То мені не подобається.